Із 1 вересня в Україні подорожчають послуги «Укрпошти». Зокрема, тарифи на відправлення посилок вагою понад 2 кілограми у межах України зростуть на 15%. Відправити посилку вагою до 10 кілограмів коштуватиме 4 гривні 25 копійок. Зараз за це беруть 3,70. Також подорожчає надсилання за кордон поштової картки або листа. Зростуть тарифи і на доставку періодичної преси.